Як ви думаєте, що означає фраза «на Мальте уфа»? Перша асоціація. Привіт, як справи? Здравствуйте, чи якесь там привітствие. Можливо. А може це щось з їжі? Та ні, ми зараз не голодні. Не знаю, Віріта, на жаль. Що вперше приходить на думку? Або добрий день, або приємно вас бачити. Автобус? Не знаю. Пов'язане з туристичною темою. Ну, щось можливо вам навіює. Ні, нічого мені не навіює. Авіалінії. Гарного дня? Можливо. А якщо пов'язати з туристичною темою? Так, гарних канікул. Поїзда. На Мальте уфа. Міжнародний аеропорт. Будете знати? Буду знати. Добре, дякую. Міжнародний аеропорт. На Мальте уфа – це міжнародний аеропорт. На Мальте уфа – міжнародний аеропорт.